І усім привіт! Ви на каналі Аврор.ПК. І сьогодні ми з вами будемо розглядати ось такі от тамагочі. Ну, поїхали. Я покажу, як в нього грати, як собі робити новотворінки, як кормити, та як робити, щоб він вчився. Поїхали. І так, спершу давайте оберемо пета. У нас зараз ось така от анімешка. Ось вона. Тепер ми нажимаємо на кнопочку REST. Вона тут ось внизу. Ось. Зажимаємо її. Тут написано 168 in 1. In 1. І тут можна вибрати кролика і інших тваринок. Ну, давайте, наприклад, оберемо кролика. Зараз тепер ставимо час, ось тут мигає. Зараз у нас 9.46. А як його так поставити? Ну ладно, хай буде година. Ну, хоча б тут 46 поставимо. Поставили 40. А ну, окно писав 48. Нажимаємо Decide і вибираємо ім'я, тобто Name Tom. Далі, щоб обрати ім'я, ми нажимаємо Circle. І тут є різні, наприклад, Bob, Ann, Joy, Ella, Jim, May, Sue, ну і Tom. Зараз давайте оберемо Ella. І ось так от наш кролик надруковується. Він тут також можна прибирати. І ось зараз я покажу, як він тут вчиться, як він, напевно, читає, щось дивиться. Він нажали. Ось тут і можемо бачити його статус. І так, ось тут у нас такий от статус. Зараз приберу. Ми нажимаємо на нього. Так, ось у нас. Селек і можемо. А, ні, ну добре. Давайте ми повернемось трохи потім. Ось дивіться, тут є режим кухара. Тобто йому можна кухар. Нажимати десайд. І ви можете обрати або суші, або тортик. Давайте оберемо суші. Нажимаємо, о, господи. Нажимаємо десайд. Отак от він у нас такий виходить смайлик, нібито він їсть. Зараз я покажу. Такий. Ось так от. Далі нажимаємо channel, щоб цим вийти. І select. Ось це відеречко. Ми на ньому нажимаємо десайд, коли кролик сходить в туалет. Ось тут можна пограти в ігри різні. І ось тут, там ось така штучка, можна, щоб він повчився. Ось. Ось так от воно виглядає. А тепер я вам покажу, як прибирати справи кролика, якщо він ходив там в туалет. До речі, також є тамагочі Пікс, які вони от такі вже більш сучасні. Я, може, покажу на наступному відео їхні фото, і найкраще замовити на Аліекспресі. Я обіцяла показати, як ходити тамагочі в туалет, як прибирати. Ну, ось, дивіться, ось так, як він в туалет, нажимаємо на селк. Виберемо відерце. Ось, нажимаємо десайд і... Блін. Ви зачекайте. Ну, друзі, словом, у мене так вийшло, що тепер все онулилося. Але я зараз вам все одно покажу. Нажимаємо відерце, десайд. І ось так от воно прибирає. І пет назад повертається. Ну, і все. Сьогодні буде нова серія серіалу.